Україні потрібна чітка, спланована інформаційна політика, особливо під час війни, так вважають в уряді. Цю задачу поклали на плечі новоспеченого Міністерства інформполітики. Там і візьмуться за розробку концепції інформаційної безпеки. Очільник відомства Юрій Стець з рукою на серці обіцяє, це не буде орган цензури. Та й коштів і приміщень додаткових не вимагатимуть. Головне – встигнути переконати Схід, що Україна не під владою хунти. Подібне міністерство, послугуючись досвідом Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Франції, воно є необхідним на час війни, тому що основною ключовою задачою є, чи дві їх. Перше – це розроблення стратегії інформаційної політики, впровадження її і забезпечення інформаційної безпеки в галузі інформаційної війни, яка зараз так само існує з боку зовнішнього агресора, якою є Росія. Якщо ми зараз не дамо відповіді на ці питання, ми їх не встигнемо просто ніколи більше дати. Країна стоїть під загрозою знищення. Яка мета? Які конкретні результати ми маємо досягнути? Ми маємо, не знаю, заглушити, наприклад, сигнал російських супутників? Чи ми маємо якимось чином промити мізки людей, які живуть на навіть звільнених територіях і до сих пір говорять, що там п'ятий канал бреше, чи інший канал бреше, а російські канали говорять правду? Нове міністерство має почати свою роботу вже за 3 дні, але поки що воно не має ані статуту, ані концепції, яку мають обговорювати із громадськістю впродовж місяця. Тож відомство в інтернеті вже іронічно охрестили, так би мовити, Міністерством правди. Критикують таку ініціативу президента навіть самі депутати із його блоку. Забезпечує дотримання в Україні свободи слова думки. 26 пункт. Штатний розклад, функціонал, обов'язки, порядок, бюджет, сферу діяльності після голосування в Верховній Раді про міністерство мають бути затверджені протягом 3 днів. Тобто, як це співпадає з широким обговоренням і затвердженням, я не дуже розумію. По-різному ставляться до нового міністерства і журналісти. Якщо одні за, то інші переконані, що після демократичного поштовху, який дав Майдан, в очах Європи такий орган відкине Україну назад. Загрозу для свободи слова в образі міністерства бачить також ОБСЄ. Адже новостворене відомство також покликане здійснювати контроль за діяльністю ЗМІ, незалежно від їхнього підпорядкування. Ольга Сольвар, новини, телеканал «Віта».